виступав як на великих майданчиках, так і на невеличких. І насправді на невеликих майданчиках дуже класно перевіряти якісь нові теми, оскільки дуже близько завжди з тобою твій глядач, слухач, і відповідно це більш інтимна завжди атмосфера. Можна дозволити собі більш якісь такі вольні жарти і більш пряме спілкування. Тому що коли ти спілкуєшся з там з багатотисячним натовпом, то в принципі ним і керувати набагато легше. Ти рідко почуєш там що-небудь, якусь правду з натовпу. А тут тобі завжди можеш сказати там потіше, або навпаки там зроби таку-то пісню. Відповідно, виступи в маленьких клубах, мені здається, більш відповідальні. І тут завжди відбувається якесь маленьке чудо. Це двухстатева істота віком від 16, я думаю, десь років до 50, бородата красива жінка з вищою освітою. Так сталося, що в нашому виконанні популярними стали більше пісні в стилі регі, але за останні часи це там у нас з'явилися і ска, якийсь фанк. І ми, в принципі, не притримуємося якогось певного стилю, відповідно, пробуємо себе в різних іпостасях. І мені здається, що це нормально. Нема сенсу себе обмежувати, і можна, вранці, потрібно пробувати грати будь-яку музику. Головне, це ж, в принципі, не швидкість музики і не її тональність, а той вплив, який вона має на слухача і на душі людей, які слухають цю музику. І, відповідно, можна викликати якісь емоції як швидкими піснями в стилі heavy metal, так і повільними піснями в стилі, ну, не знаю, блюз, наприклад. І ми пробуємо різну музику.
best, oh the best, oh the best, oh the best. Пацаны, покажи, що людям робити. The best of the best, oh the best, oh the best. Я ріс на... Та на різній, на всій музиці. Ну, щоб ви розуміли, коли мені було 12, то були і якісь там і Френк Заппа, і Крематорій, наприклад, і Модерн Токінг. Десь, це, знаєш, ці платівки навіть могли поруч стояти на поличці, відповідно. Я ніколи не був прихильником одного жанру, мені завжди було цікаво слухати різну музику. Ти можеш палити, вирости камер'ярем. Ти можеш палити, бути прекрасним сусідом. Ти можеш палити, гнити падет мотоцикл. Ти можеш палити, або не палити, або не палити на ганджа. Над нами ганджа. Я футурист і оптиміст, і гадаю, що найщасливіший період нашої творчості ще попереду. Зараз я почуваюся сухо, комфортно, і мені дійсно подобається грати з тими людьми, з якими я граю, і ту музику, яка у нас виходить. Я приходжу з задоволенням на репетиції, і з задоволенням з неї йду, ну і так само відбувається на концертах. Я думаю, що та музика взагалі будь-якій людині допомагає. І звісно, коли ти там сидиш десь по шию в багнюці і сидиш вже не перший місяць, і окрім побратимів нікого не бачиш, то звісно приємно іноді послухати музику. Але я помітив, будучи там, що звісно солдати більш радіють, коли до них приїжджають красиві дівчата. Відповідно. Після цього я почав їздити і допомагати дітям там в прифронтовій зоні, а всі дівчачі колективи направляють цілеспрямовано туди. Thank you.
це не регі образ, це шкільний костюм. Мені папа з Африки прислав. Справа в тому, що він зараз десь на Фіджі, це дуже далеко. Ну, ми з ним підтримуємо так по телефону, скайпом там розмовляємо і так далі. А почуваєтеся українцем? В Україні так. Я себе взагалі на землі почуваю як вдома. Бачення, це помийна яма, яка, в яку ти кидаєш, вона все з'їсть, пережиє, виплюне і забуде на наступний день, і дітям буде нічого показати. Музика краще набагато. Кіно теж набагато краще, кіно – це те, що лишається назавжди. І це дуже цікавий вид мистецтва, він набагато складніший, ніж музика, тому що музика – це лише якась складова частина кіно. Кіно цікаво. І ну, я думаю, що можливо коли-небудь зможемо і своє кіно зняти. Принаймні, такі десь плани є в мене десь далеко на задворках свідомості. Срібні чорні морі, проплили кроли на схід. Коли з'являються діти, то ти з статуса дитина переходиш в статус батька. Ну і ведеш себе відповідно як батько. Ти вже не придумаєш відмазки, чому тебе не було вночі вдома, а навпаки чекаєш, що для тебе хтось придумає відмазки, чого його не було вночі. Ну починаєш запитувати, а не відповідати.